Тату для воїнів ЗСУ у Луцьку всім охочим військовим наносять на тіло написи з групою крові. Волонтери, які започаткували таку двотижневу акцію, кажуть, можливо, це збереже життя нашим захисникам, адже часто під час бойових дій кожна хвилина може врятувати життя. І знати групу крові для медиків дуже важливо. Прямо під грудьми, так? Добре, можливо, спробуємо трішки менше. 19-річний боєць на псевдочех один із перших відгукнувся на ініціативу волонтерів нанести на тіло свою групу крові, адже точно знає, наскільки це важливо. Я бував на Харківському напрямку, під Бахмутом, на Запорізькому напрямку Роботино. Та крайня моя точка, в якій я був, це була Авдіївка. Повернувшись за кордону на початку великого вторгнення, хлопець вивіз до Чехії маму з сестрою, а сам пішов захищати Україну у складі 71-ї десантно-штурмової бригади. Під Авдіївкою отримав важке поранення. Це вхід кулі, а ось це вихід. Боєць втратив чимало крові та, на щастя, був при свідомості, тож зміг надати медикам усю важливу про себе інформацію. Та ситуації на фронті бувають різні, тож таке невелике тату насправді може врятувати життя. Ідея появилася в спілкуванні з бойовими медиками на Донбасі. Якщо, наприклад, поранений військовий втратив жетон, на якому група крові, і без свідомості, він просто може за декілька хвилин стікти кров'ю і йому не зможуть зробити переливання. Відтак, заручившись підтримкою працівників одного з луцьких салонів тату, усім охочим військовим безкоштовно наносять відповідний напис. Майстри кажуть, це найменше, що вони можуть зробити для наших захисників. Це так само наш вклад. Воно не так дає нам перемогу, як просто спокій для військового. Тобто він має собі це резус крові біля серця. Про ініціативу оголосили у соцмережах і вже є чимало охочих. Свою групу крові на тілі тепер має ініціатор акції та його колега-волонтер, який воював з 14-го року, евакуйовував поранених із Донецького аеропорту, підвозив боєприпаси. Через поранення взяти до рук зброю не може. Тепер разом возять допомогу у найгарячіші точки фронту, часто під обстрілами. І навіть під час волонтерства, вже не будучи діючим військовим, були такі випадки, що лягало дуже поряд і були випадки поранень. Навіть як для волонтерів, як для них, звичайно, теж дуже важливо. Зробити татуювання можна впродовж 2 тижнів. Процес займає близько години. Волонтери кажуть, можливо, саме воно врятує життя тим, хто захищає нас від ворога. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, Факти, ICTV, Єдині новини.